Щасливої дороги. Будьте уважні за кермом. Всім доброго дня. Зараз буду у роботі такий гармін. Це гармін Diesel LGV 800. Я цей вже гармін робив. Тут карти стоять 2021Q4. Я його робив ще в тому році, у липні. На той момент ці карти були самі актуальні. Треба тут зробити оновлення самих гарміновських карт і поставити нові карти у програму iGo. iGo палу прибрати, клієнт її не користується, користується тільки програмою iGo. Треба у iGo завантажити нові карти, ну і оновити всі гарміновські сервіси. Зараз буду цим займатися. Garmin Diesel LGV 800 вже повністю оновлений, оновлені всі гарміновські сервіси, оновлена програма iGo Primus KingJack карти 2022Q4. Раніше карта була 2021Q4, зараз все нове і нові бази камер і радарів. Так що цей прилад вже налаштований, його можуть складати і відправляти клієнту. Також зараз буде відправлятися новою поштою Coyote 820 Tour Pro. Він вже повністю налаштований, карти самі найновіші по Європі та по Україні стоять. Коштує такий прилад 5300 гривень. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, вони є у наявності.